На підконтрольних так званій ДНР автозаправках зник бензин, повідомляють про це місцеві пабліки. Водії окупованих територій Донецької області уже кілька днів чекають на пальне. У телеграм-каналах скаржаться, що так, там можна побачити тільки газ, а от бензин, якщо є, то тільки по талонах. Тож солдати, які воюють на боці ворога, бідкаються, що доводиться кидати автівки на заправках.